Я тобі вражу. Дітки, яку шоколадку ви ще одну вернули? А, ви ще одну. Лежи. Голосно. І підтанцовуємо, підтанцовуємо. Сідаємо. Що ж мене, кого нас роблять? Пасі, овці, пасі, пасі, овці, пасі, лихи гені майоре, лихи гені майоре. Пасі, вони на ходах, пасі, вони на ходах, по зелених дібровах, по зелених дібровах. Прийшов один панахер, прийшов один панахер, новий подіка, новий подіка. І новинку такую, і новинку такую, вже як Христос народив, вже як Христос народив. Народився з Марії, народився з Марії, Марії Степані, Марії Степані. Йосип іде колише, Йосип іде колише, це наше слово. Дочекати